Юрій Дерев'янко, Рух нових сил. Шановні українці, шановні журналісти, сьогодні в Україні набирають катастрофічного розмаху схеми по незаконному заволодінню нерухомим майном громадян України. Ми провели вже кілька засідань наших підкомітетів, які стосуються нашого профільного комітету запобігання протидії корупції, за участі Міністерства юстиції, поліції, прокуратури. І з'ясувалося, що це явище вже як епідемія набуло масового характеру по всій Україні. І абсолютно ніхто ще не застрахований від того, щоб це не продовжувалось далі, або щоб з якимось громадянином України цього могло не статися. Зокрема, на минулому засіданні стало відомо про те, що рейдерським чином відібрали нерухомість у Києві, у Житомирі, у Миколаєві. Наприклад, у родини Інни Гібзун віджали 1060 метрів квадратних у Миколаєві, де фігурант кримінальних проваджень Юрія Луценка, так званий мультик, якого генеральний прокурор пообіцяв покарати, вийшов сьогодні також вже на свободу і спокійно далі віджимає майно у наших громадян України. Другий випадок – це Людмила Ольшанська, яка також втратила 112 квадратних метрів у Києві та 620 квадратних метрів в Житомирі. Ще один випадок – це взагалі кричущий, коли Національний музей історії України на його території незаконно захопили представники Московського патріархату. Найцікавіше те, що державний реєстратор при цьому надав право власності на об'єкт, який взагалі ніякого відношення до того існуючого об'єкту не мав. Тобто не співпадала ні площа, ні назва, ні адреса, абсолютно нічого. І це все здійснюється виключно тому, що наші уже сьогодні так звані державні реєстратори, яких після реформи Мін'юсту запровадив Мін'юст, чиняють ці дії абсолютно безконтрольно, чиняють ці дії в такий спосіб, що документи, оригінали зникають, і жоден наш правоохоронний орган сьогодні не може ефективно боротися з цією епідемією, яка стосується забрання незаконного, відібрання незаконної власності громадян України. Також ми бачили приклад, коли у Чернівцях у пана Юрія Фоїна відібрали квартиру, і це також було здійснено руками державного реєстратора, де банк до цього часу навіть не хоче йому повертати оригінал документу на квартиру і, відповідно, не може людина зареєструвати свою власність назад. Ми хочемо сказати про те, що ці всі факти ми ретельно фіксуємо. Ми маємо з вами, разом з іншими народними депутатами, членами нашого комітету і не тільки, впровадити ті запобіжники, які не дадуть можливості реєстраторам перереєстровувати квартиру без власника, які не дадуть можливість реєстратору порушувати відповідні вимоги стосовно необхідності збереження документів, які не дадуть можливості зробити так, щоб людина, яка отримала кредит, яка майже весь кредит погасила, а потім, коли цей кредит перепроданий третій особі, не була навіть поінформована про те, що, виявляється, ця третя особа вже стає власником її квартири. Тому ми звертаємося зараз до Міністерства юстиції, до Генеральної прокуратури, до Міністерства внутрішніх справ припинити покривати дії реєстратора, припинити здійснювати бездіяльність, яка стосується багатьох реєстраторів по всій Україні, тому що всі рейдерські захоплення, всі кримінальні справи, які зрештою потім ви, шановні правоохоронні органи, ведете і розслідуєте, вони могли би і не бути, в разі якщо б державний реєстратор виконував вимоги закону. І ті необхідні речі, які стосуються вдосконалення діючого законодавства, ми разом з нашими колегами ближчим часом зобов'язані врегулювати. І ми це обов'язково зробимо. Дякуємо за увагу. Я вам дякую за інформацію.